У Тернопільському дитсадку номер 17 поставили виставу за мотивами воєнної драми «Юрик». Участь у постановці взяли діти та вихователі. Благодійний захід назвали «Украдене дитинство». Ми були на Боротярах, і хлопці робили барабанами, а дівчата були маракаси. Спочатку вчили танці, потім були репетиції. Потім костюми ще вибирали. Бо і після цього вже було свято. Організація та підготовка вистави тривали 2 місяці, каже директорка дитсадка Наталія Ясиновська. Ми взяли за основу сюжет фільму «Юрик», де хлопчик самотужки дістався кордону, аби втекти від війни. Головну роль зіграв у нашій постановці хлопчик, наш вихованець Чубара Матвій. Думка в нас зародилась давно, ідея була, належить Тетяні Копит, яка була одна з організаторів цього проєкту, Оксана Лісова, і я курувала саме цей проєкт. Головну роль зіграв 5-річний Матвій Чубара. Я грав хлопчика, який загубив маму, і через війну і загубив маму, потім побував в містах і від мами отримав лист. Мені дуже сподобалося брати участь у цій виставі. Вона створена для воїнів, які зараз захищають нашу Україну. Окрім вистави, організували також благодійний ярмарок, на якому зібрали 42 тисячі гривень. Ці гроші передали для роти «Сталева сотня» 67-ї окремої механізованої бригади, каже Наталія Ясиновська. Мета заходу була зібрати кошти для того, щоб підтримати наші Збройні Сили. Зокрема, ми давно працюємо з волонтеркою Ольгою Коновал-Данченко, і усі гроші, які ми виручили, будуть спрямовані для виготовлення дронів. Це проєкт, який курує на сьогодні Ольга Данченко. Оксана Шемоняк, Дар'я Герасименко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.